Прогноз погоди на суботу, 9 вересня. Схід сонця 6 година 21 хвилина, захід 19 година 17 хвилин. Місяць у Овні, 20-та місячна доба. Стихійних явищ цей день на території області не спостерігалось. Найнижчий показник температури плюс 7,1 в Миколаєві був зафіксований у 1971 році, а найвищий плюс 33,1 у 1963 році. За повідомленням Миколаївського гідрометеоцентру, 9 вересня 2017 року у Миколаєві та області очікується малохмарна погода, без опадів. Вітер південно-східний від 5 до 10 метрів за секунду. Атмосферний тиск станом на 15 годину дня в місті сягне позначки 762 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря 48%. В Миколаєві нічна температура плюс 16 градусів, а в день плюс 28 градусів. На території області в Первомайську, Ознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Баштанці та Снігурівці вночі прогнозується плюс 12, плюс 17 градусів. А в день температурний стовпчик зупиниться на позначках плюс 25, плюс 29 градусів.